Ну, сейчас мы находимся в кузовном сварочном цеху, где проводятся сварочные и кузовные работы по восстановлению автобусов. Ну, вот этому автобусу, по-моему, 4 года, точно не скажу. То есть вот за 4 года он превратился в такое убожество. Ось так щодня варять, шпаклюють і підкручують автобуси на підприємстві АТАС. Причина – і неякісні машини із заводу, і дороги не найкращі у світі, а також нестача коштів на своєчасне обслуговування автобусів. Щоб перебути автобус на нову різі, то на великий цей автобус, нам порядка 40 тисяч. Скільки треба йому робочих, треба його перебути, а це кожен рік треба міняти. З кожним роком росте вартість автобусів. Тобто вартість автобусів, ви самі чули, що росте вона не по дням, а по часам. І якість тих самих нових автобусів, які приходять, нові автобуси, також хотілося б кращого. З кожним роком економлять і на фарбі, і на якості гуми, і на всьому автобус стільки не виходжує, скільки він виходжував би раніше. 10 років тому у місті діяли лише декілька маршрутів, зокрема до залізничного вокзалу та до аеропорту. Нині ж 7 перевізників обслуговують 29 маршрутів. АТАС – найбільше підприємство, що перевозить пасажирів. Має 2 міські маршрути – це 2-й та 16-й, вартість на яких до аеропорту становить 2 гривні 50 копійок. Середня довжина 13,3 кілометри, тоді як взять по місту середній проїзд пасажира 8 кілометрів і вартість 2 гривні. А в нас фактично на 1,5 рази довший маршрут. І виходить 2,50, різничка 2,50, якби мало. Ці 50 копійок не враховують її довжину маршрута. Проблем із бізнесом у підприємців вистачає, а найбільша – низька ціна на проїзд у міських маршрутках. Отож, перевізники звернулися до міської влади з проханням переглянути тарифи на проїзд, бо інакше підприємці збанкрутують. Збиток по міських маршрутах, збиток дуже великий. Ми навіть не виходимо в нуль із субвенції, яку нам дає управління праці на перевезення пільгових пасажирів. Ціна проїзду в автобусі складається із вартості ремонту автомобілів. Зарплатні працівникам, яких на підприємстві АТАС працює майже 200 осіб. І основне завдання перевізника – надати належні умови праці людині і перевірити стан здоров'я водія перед робочим днем. Адже від цього залежить життя пасажирів. Також значний процент доходів йде на оплату податків, яких лише АТАС сплачує 6 мільйонів гривень. І не забуваймо про щоденні витрати на пальне. Доля палива у собівартості перевезень складає 50%. Тоді, як у нас формувався тариф у 2010 році, паливо стоїло 7 карбованців, зараз воно 9,80. Різина шини на машини стоїли 1500, зараз 2500, 1000. Запчастини виросли теж десь процентів на 40. Тоді, коли затверджувався минулий тариф, вартість газу становила 4,32. Ми їздимо в основному 70% транспорту, зараз їздить в місті на газі метан. І зараз він вартує 6,60. Тобто, згідно є методика по розрахунку тарифів на послуги пасажирського транспорту. В ній там чітко і ясно прописано, що перегляд рівня тарифів повинен здійснюватися у зв'язку зі зміною умов виробничої діяльності та реалізації послуг, що не залежить від господарської діяльності перевізника, в тому числі в разі зміни вартості палива більше, ніж на 10%. Тут вартість змінилася більше, ніж на 10%, змінилася на 40%. І за цей час нам до сих пір ми ніяк не можемо підняти цю вартість проїзду. Ситуація, яка склалась, ми далі не можемо так працювати і не маємо права підставляти під небезпеку наших пасажирів, випускаючи на маршрут технічно несправні автобуси. Тож, і якщо, допустимо, зараз не прислухається, не підвищить на 50 копійок, то завтра це вже буде пізно. От ви ж самі, більшість автомобілістів, розумієте, як вчасно не поміняти, наприклад, двигун масла або м'якість поміняти, то завтра треба вже міняти двигун і також інші агрегати. І ви просто цим загубите галузь, яку ми з вами створювали на протязі 10 років.
Наступний головний біль перевізників – безкоштовний проїзд пільговиків. Заплати за себе і за ближнього свого. Таким принципом, мабуть, керується влада в Україні. Держава взяла на себе зобов'язання піклуватися про пільговиків, а потім чемно переклала ці обов'язки на перевізників. Кожен четвертий їде безплатно. Це 13 тисяч пільговиків за рік. А відшкодовує держава підприємцю лише 1.43 гривні з одного рейсу. Але чогось помилково держава вважає, що це люди в нас заробили, не в державі. Хоч нам міськвиконком визначив кількість двох пасажирів в одному рейсі. Да. Ну це ж так, на одній зупинці вийшло два, знову маю право двох сісти і так, і далі. Перелік пільгових категорій дуже великий. Дуже-дуже великий, з кожним роком він стає не менше, він стає все більше і більше. Якщо взяти суму субвенції, якщо поділити її на кількість пільговиків, ну, тобто яку суму повинен отримати пільговик, то це виходить в середньому 46 гривень, 27, 46 і 40, дивлячись за рік, ну, 46 гривень, 27 копійок, наприклад, от як за цей рік, 13. Це за рік. Ця сума нараховується на одного пільговика. Тобто, якщо поділити на 12 місяців, це виходить 3 гривні 85 копійок. Йому видається на те, що він може скористатись на пільговий проїзд. Тобто він може доїхати туди, а назад уже ні. Все б нічого, якби ці кошти підприємці вчасно отримували. Держава заборгувала перевізникам за безкоштовний проїзд пільговиків, як торік, так не розрахувалася із підприємцями і цьогоріч. Весь час ми на кінець року управління праці соцзахисту не може розрахуватися з нами в нуль. Про те, що щомісячно вчасно, на такої мови взагалі немає. Тобто, дивіться, минулий рік, от візьмемо статистику, місяць, два, три місяці затримки за цей рік. Станом на 1 лютого профінансували борг минулого року. Тоді, дивіться, 1 березня, 1 квітня. За 1 квітня нам вже повинні були заплатити за 3 місяці. Нам заплатили за півмісяця. Дивіться, потім ще за півмісяця. На сьогоднішній день нам борг по всім перевізникам в середньому 3,5 місяці. Аби попередити банкрутство, перевізники просять підвищити суму проїзду у міських маршрутках до 2 гривень 50 копійок, а до аеропорту – на гривню. Тобто вартість має скласти 3,50. Ми планували, в нас по розрахунках виходить близько 4 гривень, але ми якби дали розрахунки на 3,50. І то ми виходимо, ми закладаємо туди 18% прибутку всього-навсього на міських маршрутах. Є ще один вихід із ситуації, що склалася – зменшити кількість рейсів. Який варіант кращий, ми запитали у бориспільців. Треба не зменшувати, ми розвиваємося, як це зменшувати кількість рейсів. Це послуги повинні бути регулярними і задовольняти бориспільчан. Тому я думаю, що це не треба робити і те не треба робити. Звичайно, треба шукати якісь інші, може, шляхи, ну, як це, щоб більше пасажирів, якісь послуги придумувати. Треба підвищувати культуру обслуговування, і буде більше пасажирів, і буде все нормально. Збільшити суму лише. Проїзд коштує 2 гривні. Інтервал між рейсами 15, півгодини. То півгодини нас устраює. От, наприклад, поїхали в Борисполь, назад вертатися через півгодини. Я знаю, що я вже цією маршруткою приїхала в Борисполь. На слідуючій маршрутці я вже їду назад. Мене це дуже устраює. Як буде інтервал менше, то, звісно, чи більше. Більше, як буде інтервал, то вже не так вигідно. І дітям добре до школи добиратися. Ну, а є якийсь вихід, доставати, чи що? Що ви пропонуєте? Можна і зменшити, автобусів багато. Ну, напевно, що хай залишаються рейси однаково, а сума, значить, хай додається. Тому що так невозможно їздити. Ви часто користуєтесь? Так. На день 2-3 рази, 5 разів. Ну, як можна нормально людину ставитись? Як і до всього. Що ми в житті нічого не чуємо, тільки одне подорожчання. Хай краще подорожає на 50 копійок, чим ми будемо їздити раз в годину чи раз у дві на маршрутки. Дуже удобно, що їздять маршрутки. Хочемо, щоб було добре. Щоб були вчасно маршрутки, щоб вони їздили часто, щоб діти не запізнялися до школи, щоб люди не запізнялися до роботи. Ну, якщо повисять трошки і вони будуть ходити вчасно,
то нічого страшного. Ні той, ні той. Якби ми були перевізниками, ми б зробили, напевно, так само, як перевізники, тому що піднімають все, і бензин, і масло. Вони ж не от чистої там совісті, просто захотіли і підняли. У нас власті такі, піднімають все, піднімають і перевізники ціни. А на вас це якось підвищення вплине? Будем пішки ходити. Вплине, тому що нам зарплату ніхто не піднімає. Востаннє тариф на проїзд у маршрутках піднімали 2011-го. Відтоді ціни зросли на все. Отож, подорожчання слід очікувати вже скоро. Коли сьогодні частина перевізників, наприклад, заправляється на моєму підприємстві, я бачу за останні 4 місяці тенденцію, коли розрахуватися вони не можуть. Я прекрасно розумію, що поговорити про те, що тарифи піднімати не потрібно, це можливо і правильно. Але з іншої сторони, дійсно, вже не буде навіть скоро, на чому їду. Ми розглядували це питання, я підтверджую ваші слова, на комісії по транспорту, якраз у цьому кабінеті, і комісія по транспорту, разом із депутатами, які входять в комісію. Це питання розглянули позитивно і дали свої рекомендації про підняття тарифу по місту Бориспіль до 2 гривень 30 копійок і тариф в аеропорт Бориспіль, перевезення пасажирів, до 3 гривень, тобто 3,50.